Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте гарного майстра, запрошую в відкриту групу Telegram. В зв'язку з тим, що в Україну давно вже почала надходити плитка великого формату. Що таке великий формат? Це формат до 4 метрів, більшого я не знаю. Це в основному 3 метра, 3,20, 2,80, 3,60 навіть є. І от для різу цього формату існує два методи різу. Перший це ручний різ плиткорізами великого формату. І другий метод, якщо перший не працює, неправильно ламається, мікротріщини, перекалена, плитка не ламається, тоді вже застосовуються електричні плиткорізи, до яких я зараз дійду. Так ось, зараз на ринку працюють в принципі два плиткорізи. Це Біхай і Рубі. Це паркетки, які ріжуть великий формат. Тепер до них приєднується шеджинг. Приєднався шеджинг ось таким форматом великого формату. Я про ручний цей плиткоріз для великого формату розповідав окремо його плюси і мінуси. Але з тих пір, як я розповідав, пройшов батл, і я можу сказати відкрито, що він працює, він ріже. Але, звісно, є і мінуси в нього. Який в нього мінус? Мінус у нього наступний. Каретка, коли, давайте поставимо каретку. Каретка, тут нема питань. Каретка на підшипниках стоїть вогнуті втулки, які входять в повнотілі металеві стрижні. В принципі, тут ламатися особливо нема чому. Але треба перевірити, чи правильно вони стоять. Але ось ми поставили на шину цю каретку. І, звісно, хотілося б, як у всіх плиткорізах, досить дорогих, коли ви натискаєте одною рукою і ріжете. Так не виходить. Каретка під навантаженням, бачите, вона нахиляється, відводить її. Тому треба працювати двома руками, щоб каретку не підводила. Тому що, якщо шина піднімається, то виходить дуга. Але треба призвичаїтись, щоб різ виконувався двома руками. Звісно, ручна система комплектується присосками, комплектується різаком, можна доукомплектувати розламувачем. Чомусь в цій поставці, що прийшла, їх немає. Але це не біда. Існують перевірені, якісні розламувачі, які, я впевнений, будуть гарно працювати. І не треба той розламувач від шеджинга. Скажімо так, він такий цікавий, але ще не випробуваний в роботі. Так, значить так, що офіційно постачається зараз? Зараз постачається офіційно перший тип шин. Це ось такі дві шини на довжину 1,65 м. Дві штуки на 1,65 м. Загальна довжина у них виходить 3,30 м. Якщо різати кареткою ручним способом, це виходить довжина буде 3,20 м. Якщо різати ось таким шикарним електричним плиткорізом, то довжина різу буде 3,10, тому що він забирає 20 см на початок різу. Тому, звісно, довжина буде менше. Є ще одна комплектація на дві отакі шини по 1,40 м, то відповідно ви можете порізати ними плитку довжиною 2,60 м. Це кому яка треба, можна, я впевнений, що постачальник в подальшому буде продавати такі шини окремо. Тому що ідеально ось було би постачати для такого плиткоріза довжину різу, це 3 отакі шини, кожна на 1,40 м, загальна довжина 3,60 м. Це би закрило 99% тої плитки, яку ви плануєте різати. Крім того, чому ріжуть електричними плиткорізами, а не ручними плиткорізами? Деяка плитка така дорога,
що люди просто фізично бояться. Якщо плитка коштує там 50 тисяч гривень, от такого великого формату, то людина просто фізично боїться її, щоб вона неправильно відламалася. Тому ріжуть, звісно, електричними плиткорізами. В принципі, це гарантія того, правильний різ, звісно, налаштованим плиткорізом, що вона правильно і чітко по міткам поріжеться. Так ось, доходжу до самого цікавого, до електричних плиткорізів. Шиджинг пішов зовсім незвичним шляхом. Він постачає електричні плиткорізи не універсальні, а окремо постачає плиткоріз для прямого різу, він не нахиляється в сторону. І недовго думаючи, вони замінили основу, верхню поставили частину від прямого різу і зробили, що можна різати під кутом 45. Як і у кожного цього способу є свої плюси і мінуси. Плюс, і ще такий невеличкий плюс грошовий. Якщо ви купляєте два електричних цих плиткоріза для прямого і для кута 45, вам в подарунок дається ось така шикарний кейс, в яких ви можете, скажімо так, зберігати все обладнання, сюди поміщається. Звісно, в комплекті з цими плиткорізами йде насос для подачі води в зону різа. В комплекті це набір ключів, це мережа живлення для насоса. Іде ось такий шланга подачі води з клапаном, щоб недовго качати, щоб вода... В комплекті йдуть диски, зараз я покажу, диски 130 йдуть. Так, спочатку давайте роздивимося на плиткоріз для прямого різу. Що він собою уявляє? У нього є регулювання, дуже просте, якісне, у нього немає ніяких люфтів. Дуже швидко ви можете змінити висоту. Тут є показник висоти різа. Як ви бачите, тут від 0 до 22 мм. По моїм замірам, глибина різа у нього 20 мм. Значить, більш-менш правильно показує, що є 22 мм. Чим мені подобається цей плиткоріз? Дуже просте регулювання кута атаки. Тут же, якщо по прямому різу давайте узагальнимо, чому вони рознесли цей виріб. Тому що кут атаки для прямого різу його немає, а кут атаки для фасочки 45 має бути десь приблизно 3%. І для одного інструменту дуже складно добитися того, щоб він різав і прямо, і знімав фасочку під 45, як це робить Рубі і Біхай. Тому для Рубі і Біхай треба застосовувати досить дорогі диски, типу D-Star Edge, щоб вони якісно робили під 45 градусів. Тоді воно працює. Якщо ви попробуєте простий диск, його буде уводити. А особливо, якщо він тонкий, його тим більше буде уводити. Так ось, якщо ви подивитесь, ось це кріплення, бачите, з двох сторін, ви можете налаштовувати кут атаки. Він зазвичай має бути нульовий, він має йти чітко паралельно диску, паралельно плитці. Потужність цього виробу 1650 Вт. Я впевнений, що її вистачить за один прохід зробити, порізати плитку товщиною 2 см. Диск стоїть тут 130 в комплекті. Звісно, при 130 диску глибина різу це 20 мм. Якщо ви поставите 125, це буде на 2,5 мм менше. Відповідно, якщо буде 115, буде менше на 5 мм. Це буде глибина різу приблизно 115 дискам 15 мм, що достатньо, щоб порізати керамограніт, практично весь спектр керамограніта. Що тут особливо? Подивіться, це плюс і мінус. Дуже ось тут оце резина, вона от тут прикріплена, бачите, вона як гармошечка, вона складається, розкладається. Для чого вона зроблена? Щоб мінімалізувати, щоб вода, якщо подається, або повітря висмоктується, можна закрити кришечку, можна відкрити
оцю кришечку і тут робити за допомогою, висмоктувати бруд за допомогою пилососа. Щоб герметизувати, ось Shijing вирішив таким чином. Як на мене, це дуже якісне рішення на рахунок ущільнення, а ось на рахунок надійності і довговічності цієї резини у мене є величезні сумніви. Але я впевнений, що воно і без резини буде працювати. Я сподіваюся, що ця резина буде окремо постачатися. Так, я відкрутив фланці. Сальника на двигуні я не знайшов. Воно закрите там і я не можу підлізти. Тому мені немає ніякої думки по тому, що є там сальник чи немає. Чи можна сюди повноцінно подавати воду. Наскільки довго буде працювати, щоб вода не попала в підшипники. Не знаю, але я впевнений, що якщо передбачена повноцінна подача води, то там сальники є. Тут, бачите, така є ще клійоночка з одної сторони, для того, щоб стримувати розбризгування. Так, дивимося далі. Є мітки, по яких ви можете, виставивши їх можна рухати вліво-вправо, і ви можете виставити, де буде у вас різ. Різ можна виконувати і прямо, можна і назад. Ви дивитесь, тут також є мітки. Диск крутиться в сторону по часовій стрілці. І передбачено, що він буде підривати знизу плитку. Можливо, можна виконувати різ і в напряму протилежному. Тоді буде диск крутитися в сторону плитки і буде менше підривати. Ну, я впевнений, що майстри вже будуть різати і в одну, і в іншу сторону, і будуть якийсь досвід набудуть. Диск крутиться, частота обертання 13 тисяч обертів. Рахується, що для керамограніта це оптимальна частота обертів. Але не всі диски витримують без охолодження. Тому насуху на таких обертах деякі диски горять. Будьте уважними. Це я хочу показати подачу води. Бачите, ось так вона груба, але надійно організована. Крім того, ось ті випуклі ролики з підшипниками, які не ковзають, а катаються по шині. Їх можна з одної сторони, бачите, підтягувати за допомогою болтів і фіксувати. Дуже просто і дуже надійно цей виріб зроблено. Дуже близький. Крім того, цей виріб обладнаний диференційним захистом, тому що передбачається, що він буде працювати з водою. І це дуже добре. Погано те, що він не призначений для наших розеток, треба купляти перехідники. І шкода, бо перехідники вони не завжди витримують навантаження, бо вони неякісні. Хотілося б, щоб постачальник зробив слідуючу поставку з нормальними вилками, які призначені для нашої мережі. Так, кут 45. Звісно, коли ви купили, можна кут 45 виконувати різними методами. Але Shijing передбачив ось таку паркетку, яка буде виконувати кут 45. Дивіться, якщо ви ставите, які плюси і мінуси, я відразу хочу сказати. Я нічого не бачу, де буде виконуватись кут 45. Взагалі нічого не видно. Ось стоїть тут диск. Я його погрузив. І для того, щоб мені побачити, де він буде різати, мені треба нахилятися аж під низ. Бо все закрито, немає ніякого віконця, щоб подивитись, яку ж глибину він зрізає. З прямого різу вони поставили тут якісь мітки, але ці мітки вони не мають ніякого значення для фасочки для 45. Але, звісно, вони ж єдині рішення прийняли. Тому тут саме цікаве налаштування. І якщо ви будете різати, ви не побачите, якщо диск кудись повело. Але зазвичай, коли ви встановили, закріпили за допомогою присосок, за допомогою струбцин, щоб воно нікуди воно не дінеться, воно піде по правильній траєкторії. Хочу вам показати, з чого воно складається. Глибина різу я заміряв, так само складає 20 мм за допомогою
130-го диску. Відповідно, якщо ви зменшите диск, глибина різу буде менше. Так само регулювання, все те саме, тільки воно зроблено під нахилом. Бачите, тут все, практично все повторено. Так само відкидається, так само можна або подача води, ось подача води організована. Дві форсунки тут зроблено чомусь по-інакшому. Бачите, ось подається через такі пластикові направляючі на диск дві форсунки. І можна, звісно, якщо без води, насухо підключити пилосос і працювати. Так само 1620 Вт, так само 13 тисяч обертів. На цій паркетці тут дивне таке рішення, якась сіточка стоїть. Зазвичай ставлять тут фільтр, сіточка така мілка-мілка. Чому Шиджинг поставив таку крупну сіточку, для мене невідомо. Щітки міняти дуже просто, є прямий доступ до них, немає ніяких претензій. Хочу звернути увагу ще раз на з'єднання. З'єднання цих шин відбувається за допомогою ось таких спеціальних сухарів, які кріпляться за допомогою 4 шестигранників. І бачите, спеціально зроблено, що стержень один менш коротше, стержень довший. Чому це зроблено? Щоб відбувся перехід більш плавний. Бо коліщата йдуть паралельно, щоб вони не одночасно попадали на перехід, щоб був плавний перехід. Що ще хочу розповісти? Про присоски. Можна сюди, звісно, ставити присоски. Не можна, а треба ставити присоски, бо якщо є можливість трубциною кріпити, немає можливості присоскою. В общем, її треба так закріпити, щоб вона не рухалась. Присоски, звісно, як на мене, дуже просто кріпляться. Вони вставляються в ті пази, де і кріплення. Вони надійні, вони якісні, але погано, що вони тільки з одної сторони. Якісні вони, але тільки для глянцевої і легко шероховатої плитки, яка, якщо буде сильно шероховата, я їх всіх тестував, ці китайці тримають недовго, ну приблизно там 1, 2, 3 хвилини. Але цих хвилин, якщо буде дуже шероховата плитка, вистачить, що ви зробили розріз. Але на великому формату дуже рідкість, якась структура, якась сильно шероховата. Тому я впевнений, що ці присоски вам послужать. Для зберігання, я говорив, не говорив, існують ось такі чехли, в яких досить багато чого поміщається. Тут такі велетенські карманчики, в яких засовується і каретка, і присоски, і струбцини. Все. Я сподіваюся, що і розламувач Шиджинг розробить такий, який буде в комплекті, який буде якісно працювати і радувати людей. В принципі, це не головне. Головне, ви знаєте, що Росія напала на мою країну Україну. Росіяни вбивають українців, тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого російського, не продавайте нічого росіянам. А українцям що хочу сказати? Якщо ви не тримаєте зброю, то будьте добрі, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!